Шановні кіровоградці, ми починаємо формувати новий кадровий резерв області. Якщо ви відчуваєте сили та бажання змінити щось не тільки у власному житті, а й у житті регіону, запрошуємо. Приходьте, беріть участь та перемагайте. Статський радник. З 23 травня заходь на сайт radnik.kr.ua. 36 кандидатів будуть відібрані на кастингу. 24 пройдуть тренінги. 12 кращих отримають реальну роботу у реальних проєктах. І лише один, найкращий, стане моїм особистим радником. Вибирайте найзручніший спосіб зв'язатися з нами та не зволікайте. Проект розпочато. Заяви про себе.